В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Місцеві вибори 2020. Як це було в Ізмаїлі? Соціологічне опитування водіїв. З 26 жовтня Ізмаїл у червоній зоні карантину. Вітаю! 5426 нових випадків зафіксовано за останню добу. Станом на 9 годину ранку 26 жовтня в Україні майже 350 тисяч випадків захворюваності на COVID-19. З них більше 6 тисяч летальних, понад 140 тисяч пацієнтів одужало. В Одеській області вже більше 20 тисяч випадків захворюваності. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Брамченка, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з підтвердженим COVID знаходяться 7 пацієнтів. В Донецькій обласній лікарні 82. Всі з підтвердженим COVID. 5 пацієнтів у реанімації. З них 3 підключені до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на COVID-19 – 458 ізмаїльчан. За перебігом місцевих виборів 2020 знімальна група ізмаїльського телебачення слідкувала з самого ранку. Що відбувалося на виборчих дільницях, наскільки активно голосували ізмаїльчани та за кого віддавали свій голос – дивіться у нашому сюжеті. Заклопотані голови комісії, стомлюючі черги, бурхливі обговорення. Ізмальчани обирають новий склад міської ради. З самого ранку наші знімальні групи стежать за тим, що відбувається на виборчих дільницях. Всі вони відкрилися вчасно, о 8 годині. Одним з перших на виборчій дільниці у школі номер 11 проголосував діючий міський голова Андрій Абрамченко. Уважаємо ізмальчани, я проголосував, убедився, що насправді вибори складні в плані голосування. Голосовать надо вдумчиво, внимательно. Для города Измаила это очень важные выборы, важны итоги голосования. Мы выбираем путь развития нашего любимого города на следующие 5 лет. Прошу найти возможность прийти і проголосувати. Зранку у школі номер 14 зробив свій вибір і перший заступник міського голови Родіон Абашев. Хочу всіх поздравити сьогодні, как бы для всієї країни люди приймають важливе рішення, наскільки і як вона буде розвиватися в ближайші 5 років. Ну, ми всі знаємо, що город Ізмаїл последние 10 лет активно развивался, и я уверен, что жители города Ізмаїла это оценили, и они как бы ждут, что последующие 5 лет он будет также развиваться, а может даже и лучше. Поэтому как бы я уверен, что выберут достойную команду, которая будет представлять на всех уровнях власти. Висловити свою громадянську позицію прийшли прості мешканці. Кажуть, голосують за розвиток і майбутнє рідного міста. З великими надіждами на те, що все буде улучшатися, що народу стане легше жити, краще, улучшиться благосостояння і наш город буде розвиватися. За наш город, що ж він чистий, убраний. Я прийшов з нормальним настроєнням і проголосував за тих, кого треба. Загалом ранкове голосування проходило спокійно. Відзначимо, що на місцевих виборах 2020, окрім міського голови, ізмаїльчани обирають і депутатів до міської, районної та обласної рад. На своїх дільницях кожен виборець отримував одразу 4 бюлетеня. До того ж, цьогорічні вибори проходять в умовах пандемії COVID-19, тому обов'язковими умовами є наявність захисної маски, гумових рукавичок та власної ручки. У період з 10 до 14 години активність виборців зросла. Про це повідомляють голови комісії виборчих дільниць, розташованих у школах номер 1, 2, політехнічних ліцеї та Палаці культури імені Тараса Шевченка. Відкрились без 10, навіть 8. Люди почали голосувати. Всі в средствах масової защити. Все соблюдається. Тихо, спокійно, ви самі бачите. Всі люди голосують, соблюдають дистанцію. Всі йдуть по своїм адресам, тому що чоловік стоїть на вході з скринінгом. Второй человек стоит, сразу же направляет человека, к которому он должен подойти к столу, к своему адресу. Все соответствует, все тихо, спокойно, люди голосуют. Наша дільниця відкрилася вчасно, о 8:00. Позаштатних ситуацій проблем немає, явка виборців середня. Участок відкрився вовремя по закону, 8 утра. Спокойно, тихо, люди приходят, голосуют, ну, задают вопросы, потому что законодательство поменялось. Объясняем, стараемся. Но не помогаем голосовать, а объясняем, как голосовать.
Прокинувшись, люди йдуть голосувати цілими сім'ями. Наприклад, станом на 11 годину на виборчій дільниці в загальноосвітній школі номер 1 проголосувало 214 виборців. На базі загальноосвітньої школи номер 2 – 57 виборців. Станом на 12 годину на виборчій дільниці, що знаходилась на базі Палацу культури, зробили своє волевиявлення 185 ізмальчан. Після обіду голосування теж проходило спокійно, зазначають спостерігачі. Жодних спроб провокації чи незаконної агітації зафіксовано не було. Совершенно все прекрасно, все настолько все чётенько отработано, все на месте, печаточки, бумажечки, все подготовлены прекрасно. Все идет реально, все идет своим чередом, все как положено. Не было замечено никаких нарушений, спокойно. В целом все на месте, все хорошо. За даними Ізмаїльської міської територіальної виборчої комісії, станом на 13 годину 30 хвилин в Ізмаїлі проголосувало 10610 виборців. Вже під вечір активність виборців почала поступово знижуватися, відзначила заступник голови виборчої комісії номер 510-999 Олена Зарицька. У першій половині дня виборці були дуже активні. Зараз обідня перерва. Станом на другу годину 492 виборці. Достатньо активні. Натомість на виборчій дільниці номер 511-002 на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету станом на 15-ту годину явка виборців склала лише 25%. Люди, може бути, в зв'язку з коронавірусом, посещаємось слабе і ходять. Ну, ходять тихонько, у нас все, ніяких нарушень немає. Все спокійно, все добре. Така низька явка пов'язана з пандемією COVID-19, впевнені голови та члени комісії. Люди переживають за своє здоров'я та здоров'я близьких, проте запевняють, хвилюватися нічого, бо карантинних норм дотримуються. Виборці очікують за дверима, всередину кличуть по одному, на вході санітайзер, на обличчях маски, в руках власні ручки. Санітарна обробка приміщення проводиться кожні 2 години. У нас каждые 2 часа проходит санитарная обработка. Женщина приходит, у нас все есть. Она у нас работает внизу, стоит, снизу убирает и наверх поднимается. Она с тряпкой, все, с шваброй. У нас есть санитарная обработка вся, все засобы, скажем, санитарии. Все есть, все люди в перчатках работают, все у нас убрано. Цю дівчину звати Каміла. Вона одна з тих, хто проводить соціологічне опитування серед виборців, ставлячи їм лише 5 запитань. 5 запитань від президента України – особливість виборів 2020. Однак дівчина зізнається, виборці не дуже зацікавлені в них. Люди в основном не интересуются, это я предлагаю, это 5 питань від президента. Люди отвечають так або ні. Особисто ми на всіх дільницях ставили виборцям лише 2 питання – за що вони голосують та яким бачать майбутнє Ізмаїла, та отримували такі відповіді. В місті не вистачає робочих місць, город отличний, но он не живой, он как на картинке. А где рабочие места? Я очень надеюсь, что мы будем продолжать жить в той динамике, которая сейчас происходит. Мы будем лучше, ввиду того, что мы сегодня уже очень близко к Европе визуально, эстетически, и очень много программ в городе. Поэтому надеюсь на лучшее. Ну, у нас город растет, хорошеет. Желательно, чтобы работали предприятия. Чтобы люди работали здесь, а не куда-то ездили, как было при Советском Союзе. Все работали, все работало, а сейчас как-то страдает это. Я не знаю, чего не хватает, просто хочу пожелать, чтобы люди, которые сегодня придут к власти, больше думали о нас, как о гражданах, и о том, какую мы можем принести отдачу нашему обществу, нашему городу. На дільницях багато ізмальчан одразу відкрито говорили, за кого голосують. Більшість – за діючого мера Андрія Абрамченка. Естественно, за нашего действующего мера. Только за него и за партию «Слуга народа». Я голосую однозначно за нашего действующего главу города, потому что он очень много сделал для города, он очень много сделал для внешнего вида города. И рейтинг нашего города, скажем так, по крайней мере, в глазах, возможно, инвесторов, людей, которые к нам приезжают, очень сильно возрос. За светлое будущее, за Абрамченко. Вот. Я ним довольна. Город чистий, красивий, щоб так і далі було. У нього, я знаю, що плани, він постепенно все виконує, все робить. І ми йому віримо. Єдине, що я можу сказати, така красота, город став, скільки я прожила.
Это единственный человек, который что-то делает. До этого еще никто ничего не делал. Все, что я могу сказать о нем, это чудесный человек. Деякі з мальчани зробили інший вибір. За майбутнє. Это и голосовал, и за партию. Чтобы я лично хотел бы видеть, ну, во-первых, чтобы дороги делали не только в центре, деревья поменьше валили. Но не заключается весь город только центром. Да, вот возьмите квартал в сторону, там только на БТРах ездить. Вот. А так получается показуха, по три раза проспект Ленина перекрывает. Я за Абрамченка не голосував. Виборчі дільниці закрито. Свій вибір ізмальчани вже зробили. Яким він буде, ми дізнаємося зовсім скоро. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Катерина Кисельова, Наталя Маленко, Руслан Гуцалу для програми новин. 25 жовтня в Україні проходили місцеві вибори, в яких взяли участь майже 37% громадян. Як проходив виборчий процес в Ізмаїлі та які попередні результати голосування, дивіться далі у сюжеті. Будівля Ізмаїльського виконкому, 10 ранку, 26 жовтня. З 8 вечора вчорашнього дня тут кипить робота. З міських виборчих дільниць саме сюди до територіальної виборчої комісії привозять бюлетені у численних мішках та коробках. Тут саме підраховують кількість голосів. Вчора начали считать дільничі виборчі комісії з 8 часов вечора. Практически только пришло 16 комиссий, которые успели посчитать. Станом на 11 годину ранку комиссию было опрацьовано близько 50% протоколов, розповідає нам Олександр Йосипович. Виконати свій громадянський борг та проголосувати прийшло близько 34% ізмальчан. У цілому ж вибори пройшли досить спокійно, каже заступник. Проте складнощі все ж таки були. Ні одного законодательного акта ми від ЦВК не отримали. Ні одного. Шли там постановы ихние, шли постановы ЦВК, и то через областную администрацию, через реестр избирателей, напрямую они с нами работать не хотели. Наразі ж процес підрахунку уповільнюється тим, що кількість бюлетенів на цих виборах дорівнює 4 аркушам. Тому на остаточний підрахунок може піти кілька днів. Офіційно ж результати повинні бути оголошені не пізніше, ніж за 9 днів із завершення голосування, тобто до 6 листопада. Ми приймемо протоколи. После этого мы должны эти протоколы сделать свой протокол. После этого мы отвезти должны в областной совет протокол, отвезти в районный совет протокол. И после этого только мы начнем делить эти квоты, просчитывать квоты на каждую партию, которая участвовала в выборах и сколько она набрала голосов. За попередніми даними, серед кандидатів на пост міського голови лідирує Андрій Абрамченко з результатами близько 80%. В Ізмаїльську міську раду, скоріш за все, проходять дві політичні партії – «Слуга народу» та «Опозиційна платформа за життя». У найближчих сусідів результати приблизно такі. Найбільшу кількість голосів, а саме 48% на посаду голови Кілійської ОТГ, попередньо набрав В'ячеслав Чернявський. В Рені Ігор Плехов з попереднім результатом 53%. В Болграді Сергій Дмитрієв, який попередньо набрав 56,3%. Щодо рейтингу партії до Одеської обласної ради, то попередній розклад такий. 24,4% голосів у партії «Довіря ділам», 29% – ОПЗЖ, 18% – у «Слуги народу», 12,3% – в «Європейської солідарності» та 9,3% – у партії «Шарія». Тетяна Цуркана, Наталя Маленко для програми новин. До Дня автомобіліста і дорожника знімальна група ізмаїльського телебачення поспілкувалася з водіями та дізналася їх думку стосовно того, чого не вистачає дорогам Ізмаїла в плані дорожньої розмітки та знаків і чому, на їх думку, в місті така велика кількість ДТП. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента. У неділю 25 жовтня в Україні відзначили професійне свято автомобілістів і дорожників. Ветеранів автомобільного транспорту, так само як автолюбителів, в Ізмаїлі багато. У такому маленькому місті кількість транспорту надзвичайно велика. Не дивлячись на професіоналізм багатьох водіїв, майже щодня на дорогах міста стаються аварії. Наша знімальна група поспілкувалася з водіями, аби почути їх думку стосовно того, чого не вистачає дорогам Ізмаїла в плані дорожньої розмітки та знаків, і чому, на їх думку, в місті так. Яка велика кількість ДТП. Водій Андрій за кермом вже 24 роки. Каже, дорогами Ізмаїла задоволений. Їх нарешті привели до ладу. В місті все устраивает. Наоборот, в місті роблять всі дороги, все как бы значительно лучше, чем было раньше. Поэтому претензій к місту сейчас на даний момент пока никаких нет. Единственное, некоторые дороги есть, но это понятно, что все дороги сразу сделать нельзя. Это те дороги, которые где-то, ну, скажем так, в захолустье, где-то в таких участках, где просто, ну, не добраться. По центральным дорогам везде все отлично.
Цієї ж думки і водій Віктор. В останнє час, я смотрю, немножко краще стало, тобто по качеству дорог, дорожнього покриття, от розмітки. В цілому, всі опитані нами водії впевнено відповідали. Дорогами, дорожньою розміткою, знаками та покриттям задоволені. Єдине, що деякі дорожні знаки все ж таки настав час змінити або переглянути. В першу чергу це стосується дорожнього знаку «В'їзд заборонено». Я думаю, що пора би пересмотреть, допустим, там знаки якісь, где-то кирпичі убрати, зробити двостороннє движення. Где-то продлить время на светофорах, где-то наоборот сократить. Ну, так вот, в принципе. Ну, это все из-за того, что численность транспорта в городе увеличивается, поэтому нужно что-то принимать, меры какие-то. Воно все по-старому, вже ви самі розумієте, що машини толпяться, б'ються. На питання, хто або що винен у такій великій кількості ДТП, опитувані нами водії з Мальчани відповідали. Скоріше всього, невнімательність водителя, я би сказав, як правило. Тому що как бы, знаки, все таке. Тут дуже багато, я навіть ночі хожу гуляти, от, ну, вечором, на дуже великих скоростях і машини, і мотоцикли от, їздять. От, тобто, самі водители тому вино, я думаю. Проблеми на дорогах не остануться, допустим, но нужно быть все-таки внимательным за рулем, правильно? Я считаю, что это по людской невнимательности. Где-то телефоны очень сильно отвлекают, где-то вообще вижу, старики ездят, такое ощущение, что правила учили в другом государстве. Ну, все по именно человеческий фактор. Я считаю так. Шановні водії, ще раз зі святом вас! Міцного здоров'я, благополуччя та безпечних доріг. Ні цвяха, ні жезла. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. На позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято новий поділ України на епідемічні зони. Рішення комісії набрало чинності 26 жовтня. Варто зазначити, що Київ залишився в помаранчевій зоні. У той же час в червону зону потрапили 40 міст, серед яких і Ізмаїл. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 28 гривень 25 копійок, продаж 28 гривень 45 копійок. Євро купівля 33 гривні 20 копійок, продаж 33 гривні 66 копійок. Протягом усього тижня майже у всіх куточках країни буде хмарна погода. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-східний 4-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» можете переглянути на нашому сайті ізмаїлтв.ком. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі!